Чихуахуа – це найменша порода серед усіх песиків. Вона дуже мила і смішна. Середня вага цих собачок – від 1 до 3 кілограмів. А це зовсім небагато порівняно із іншими породами. А от висотою чихуахуа можуть бути від 15 до 23 сантиметрів. Собачки цієї породи можуть мати або гладку шерстку, або довгу. Відтак вирізняються гладкошерстих та довгошерстих чихуахуа. А от забарвлення песиків може мати будь-який колір та відтінок. Незважаючи на свій іграшковий вигляд, чихуахуа дуже розумні і незалежні собачки. Вони також дуже грайливі, доброзичливі і незлопам'ятні. Настільки віддані своїм господарям, що сильно прив'язуються до них. Тому якщо загрожуватиме якась небезпека, безстрашна чихуахуа кинеться на захист, відчайдушна і голосно гавкаючи. Її енергія і натиск чудово компенсують малий зріст.